На цьому тижні Верховна Рада підтримала за основу та в цілому законопроект, який відновлює повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції після рішення Конституційного суду. Згідно з пояснювальною запискою, з внесенням змін до закону про запобігання корупції буде забезпечено повноцінне функціонування Національного агентства з питань запобігання корупції, яке отримає повноваження і права виявляти ознаки корупційних та пов'язаних з корупцією правопорушень. Також закон передбачає окремі особливості такого реагування в разі вчинення відповідних діянь суддями або суддями Конституційного суду України, зокрема повних перевірок декларацій та моніторингу способу життя стосовно суддів Конституційного суду, буде відкрито цілодобовий доступ до єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування.